Це Тюля. Йому 3,5 роки. Дворовий собака кожного дня полюбляє гратися на вулиці зі своїм другом собакою Фредом. Зараз Тюлею тимчасово опікується волонтерка Наталя. Дівчина каже, близько 2 років тому безпритульного пса на вулиці збила машина. Собака отримав травму хребта та лап. Волонтери його забрали. Він з року в руки по різних волонтерах ним займалися, шукали перетримку. Він був на перетримці у приватному секторі у бабусі. А в неї такий паркан, що він досить часто від неї збігав. Він такий жвавий хлопчик. І оскільки він задні ноги свої не відчуває, він їх стер. І коли він до мене потрапив, ноги були в такому жахливому стані, що без сльоз неможливо було дивитися. Травми хребта, вони призводять до того, що задня частина тіла може не працювати. Ветеринари вважали, що собака міг втратити здатність пересуватися за допомогою задніх лап. Але Наталя вирішила докласти всіх зусиль, аби йому допомогти. З ним сумісними зусиллями ми робили зарядку, ми робили масажі, електропроцедури, медикаментозна підтримка. І ось бачите, ефект є, він таки став на ноги. Близько місяця тому Тюля став фотомоделлю. Світлину з собакою розмістили на благодійному календарі, який зооволонтери групи захисту тварин «Шанс» створили напередодні Нового року. Я не очікувала, але він у нас як зірка. Кожен вирішує для себе, що йому потрібно робити, що не потрібно, але багато хто допомагає, розуміє. На вулиці дехто підходить, кажуть «дякую». А коли ми були на пляжі минулого року з Тюлею, там намагалися плавати, один чоловік молодий підійшов, каже, іноді інваліди, люди падають духом, не знають, що їм робити, а тут на собаку подивишся і маєш приклад. У календарі розміщені світлини котів та собак, які були травмовані. Частина з них бездомні, інші знайшли господарів протягом минулого року. Ця ідея виникла, щоб більш об'єднати наших тварин та людей, які допомагають їм впродовж цього року, підтримують. Та хочемо порадувати наших підписників, щоб вони побачили результат нашої спільної праці. Тобто, які тварини були на початку, коли ми їх забирали з вулиці після ДТП, в травмах вони були в дуже жахливому стані. І наразі на календарях ми бачимо дуже красивих, гарних тварин. Ми створили цей календар не лише з метою, щоб познайомити наших тваринок з людьми та більше розповсюджити цю ідею допомоги безпритульним та постраждалим тваринам, але ще весь прибуток від реалізації цих календарів іде на закупку корма для тих, хто ще чекає на свої домівки. Підопічні шанси налічують більше 200 тварин. Загалом волонтери «Шансу» створили 300 календарів. Станом на 28 січня вже продали 250 з них. Дякуємо всім, хто підтримав цей благодійний проєкт. Ми дуже вдячні, і наші тваринки теж, бо за ці кошти ми змогли повністю забезпечити оплату корма за січень, а це дуже велика сума. Нині Тюля шукає домівку. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.